Генерал 200-й. До статистики втрат окупантів українські збройні сили додали російського генерал-майора Сергія Горячева. Начальника штабу 35-ї загальновійськової армії РФ ліквідували на окупованому Запоріжжі під час ракетної атаки. Про це пишуть російські пабліки в паніці і називають його одним із найяскравіших та найефективніших військових начальників. Зараз розберемося, ким був генерал, який поплатився життям за те, що пішов війною на українців. А поки підпишіться на канал і напишіть свою думку у коментарях під цим відео. За час своєї кар'єри Горячев встиг відзначитись у високих воєнних посадах, а під час цієї війни отримав підвищення. Полковник Горячев, я назначений командиром 201-ї воєнної бази. Він – колишній десантник, командував 201-ю військовою базою у Таджикистані, був начальником опергрупи у Придністров'ї. На початку повномасштабного вторгнення в Україну був командиром 5-ї танкової бригади, а потім отримав звання генерал-майора і його призначили начальником штабу 35-ї армії Східного військового округу сухопутних військ РФ. Як російський воєнний злочинець був внесений до бази миротворця. У 2014-17 роках Сергій Горячев проходив службу у складі російського окупаційного угрупування військ на Донбасі. Це дійсно такий доволі вдалий урожай, якщо так можна сказати, Збройних сил України. І знов-таки ми, ну скажімо так, вже бачили перед певними подіями, які відбувалися у минулому ще році, коли доволі рясно пішли високопоставлені російські військові злочинці, і це передувало доволі цікавим подіям. На війні в Україні, за різними даними, загинули більше десятка генералів, а японська розвідка повідомляла, що вбитими в українській землі вже понад 20. Якщо не знищені, то звільнені. В Американському інституті вивчення війни підрахували. З лютого 2022 року Путін 17 разів переставляв місцями тих, хто керуватиме війною в Україні. Там є генерали, які управляли СВО там 15 днів, є ті, які управляли 3 місяці. Ну, то есть, ни один генерал не сможет за 15 дней и даже за 3 месяца, он не сможет принять управление и полностью понять, как, что происходит, ну, то есть, вникнуть в дела, что-то там оптимизировать, улучшить. То есть, это говорит об управленческом хаосе. Это говорит о том, что Путин никому не доверяет. Это говорит о том, что вокруг него происходит там какая-то неимоверная борьба за хлебные места. И сама, как таковая победа, как таковая волна, война, кого мало кого интересует. Больше интересует... Ну, скажімо, стати причесним ближе к фінансовим потокам. До речі, напишіть свою думку у коментарях під цим відео та підпишіться на канал, аби не пропустити інші.